Центр розвитку стартапів 1991. Це перший на сході України простір для навчання і розвитку IT-ініціатив регіону. Чи не щодня сюди приходить Віктор. Рік тому хлопець переїхав до Маріуполя. Нині займається декількома проєктами, один із яких – стікер-бот. Це сервіс, який дозволяє друкувати наліпки із будь-яких картинок. Тут не просто можна працювати і платити за коворкінг, а якщо ти робиш якийсь стартап чи проєкт, ти можеш звернутися до ТЕС-91, а тебе зв'яжуть зі спеціалістом з брендингу, там, зі стратегії або з бізнес-плану. А ще, що немаловажливо, тут час від часу відбуваються хакатони чи якісь івенти, де можна залучити інвестиції або здобути досвід. Хаб працює для відвідувачів вже півтора року. Відкрили його за підтримки громадської організації Social Boost, муніципалітету, міжнародної організації USAID та групи MedInvest. Тут проводять не лише навчальні заходи, але й переговори з потенційними інвесторами Маріуполя, громадські слухання та навіть сесії міськради. 1991 інтегрувався з містом, і ми разом працюємо над, в принципі, розвитком економіки міста. Тобто, що мається на увазі? Розвиваючи одну сферу, ми розвиваємо інші. Тому в нас проводяться тут і культурні заходи, співпрацюємо з бібліотекою, бібліотека також проводить тут заходи. А це Бітрут Хаб. Також новий простір для розвитку. Сюди, окрім молоді, приходять і люди старшого покоління. Адже тут діє шаховий клуб. Вся моя жизнь проходит в этом шахматном клубе. Сейчас такие условия, как вы видите, евроремонт. Вот. Дети занимаются в каких условиях, все видно, вот, и все понятно. Вот. Так что можно сказать, что они очень счастливые. Ще в центрі є коворкінг-зона, офіси, воркшопи. Тут можна відвідати лекції та майстер-класи про IT та бізнес. Цей простір також відкрили за підтримки групи MedInvest, фонду розвитку Маріуполя та USAID. Вони допомогли зробити такий сучасний красивий інтер'єр, все зробити стильно, красиво. І от зараз ми працюємо над розвитком IT-системи міста Маріуполя. Але помимо цього, тут залишився також функціонувати найстарий шахматний клуб міста. Ми працюємо совместно в колаборації, тому що це дуже хороше сочетання IT і шахмати. За останні 5 років для створення в Маріуполі комфортних громадських місць група MedInvest виділила понад 360 мільйонів гривень. Карина Анциферова, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».